Дніпропетровщина, 7 ранку, траса біля Павлограда. Рятувальники долають наслідки жахливої аварії. Легковик зненацька вилетів на зустрічну смугу, протаранив автобус, врізався в вантажівку і загорівся. Із знищеним ударом та вогнем вазівки довелося вирізати аж 4 мертвих тіла. Загинув водій і 3 його пасажирів – мати, батько та їхнє немовля. Попередньо водій автомобіля ВАЗ виїхав на зустрічну смугу руху і сталося зіткнення з автобусом. Після цього, внаслідок некерованого руху, автомобіль зіткнувся ще з автомобілем «Мерседес» вантажівкою. Внаслідок ДТП загинули 4 осіб, з них неповнолітня дитина, 2 чоловіків та жінка. Ще 3 доставлені до лікарні. 3 щасливчиків, яким вдалося вижити – це водій та 2 пасажирів вантажівки м'ясокомбінату. Постраждалих забрали в лікарню. Загрози їхньому життю немає. Водій протараненого автобуса взагалі відбувся легким переляком. Пощастило, що не встиг взяти пасажирів. А от фура від зіткнення лоб у лоб теж вигоріла майже вщент. Залишки її вантажу поспіхом збирають з узбіччя. Яка саме сила кинула водія легковика на зустрічну смугу, нині встановлюють слідчі. Асфальт на цій ділянці траси без видимих пошкоджень. Тіла пасажирів, родини з немовлям вигоріли настільки, що в поліції досі не можуть встановити особи загиблих. А от саме водій, за неофіційною інформацією, міг працювати таксистом. На даний час особи загиблих ми ще не встановили. Внаслідок ДТБ автомобіль ВАЗ загорівся, і саме загиблі вони обгоріли. Тому їх особи ми ще не встановили, встановлюємо. Куди і навіщо шалена вазівка везла пасажирів, обіцяють встановити, як і остаточні причини фатального маневру. Провадження, яке відкрили за фактом смертельної аварії, після з'ясування обставин, найвірогідніше закриють через смерть її винуватця.